телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Про події на цей час розповість вам наша інформаційна команда. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Правоохоронці провели командно-штабні навчання, аби підготуватися до свят, що наближаються. Натовп крокує вулицею. Поліціянти супроводжують людей. До кількох чоловіків у правоохоронців виникли запитання. Превентивна бесіда переростає у затримання. У командно-штабних навчаннях взяли участь патрульні, спецпризначенці, нацгвардійці, вибухотехніки та інші підрозділи поліції. Очільник Національної поліції Миколаївщини Олександр Анохін нагадав про неприпустимість використання забороненої законом України символіки та закликав громадян не порушувати правопорядку. Хочу нагадати, шановні громадяни, що з 15-го року існує закон про декомунізацію. Тому, якщо ви будете виявляти факти нарушення цього закону, самостійно не припинюйте ці порушення, не проявляйте ніяку ініціативу. Звертайтесь до поліцейських, які будуть знаходитися поряд з вами, або зателефонуйте на лінію 102. Відповідальність за виготовлення, поширення та публічне використання символіки комуністичного та націонал-соціалістичного режимів передбачено 436 статтею Закону України. Такі дії караються обмеженням волі на строк до 5 років. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Автомобільний парк миколаївських рятувальників поповнився новими пожежними автомобілями. Урочиста церемонія передачі техніки відбулася на базі 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Автомобільний парк Миколаївського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту поповнився 4 спеціальними пожежними автомобілями на базі шасі КРАЗ. Ключі від нової техніки вручили керівникам Центрального, Заводського, Інгульського та Корабельного районних відділів. Автомобілі придбані державним коштом. Ці пожежні машини є все, що необхідно для ліквідації надзвичайних ситуацій та пожеж. Наприклад, навіть бензоріз, бензопила, ми використовуємо їх при вскритті гаражів, також квартир. 3 182 661 гривня. Таку суму аліментів стягнено органами Державної виконавчої служби Миколаївщини. Протягом 4 місяців з моменту вступу у дію закону чужих дітей не буває. Саме про його ефективність та проблеми несплати аліментів батьками говорили з представниками засобів масової інформації на прес-конференції в Головному територіальному управлінні юстиції у Миколаївській області. Так, місцевими співробітниками Державної виконавчої служби боржника винесено 18 223 процесуальних рішень, в яких неплатники аліментів були обмежені у виїзді за кордон, керуванні транспортним засобом, у користуванні зброєю та полюванні. Ви знаєте, дуже приємний випадок міста Первомайськ, коли в перший тиждень дії пакету закону «Чужих дітей не буває». Один чоловік сплатив в інтересах своєї дитини заборгованість по аліментам більше ніж 166 тисяч гривень за один день. Після того, коли він дізнався, що йому буде заборонено виїзд за кордон, заборонено користуватися водійськими посвідченнями і полюванням, згадав про дитину. Нововведення медичної реформи. Електронні черги у поліклініках є сьогодні у кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги Миколаєва. Першопрохідцями були медики центру номер 2. Там до змін почали готуватись 5 років тому. Щоб скористатися електронним записом, спочатку необхідно зареєструватися. Зараз на цей момент мені треба зареєструватися у реєстратурі, а потім вводиш ім'я по батькові і все. Там видається талон, як я зрозумів. Все просто. Помагала реєстратура. Швидко попали до лікаря на призначений час. Все дуже зручно. Свою оцінку нового порядку роботи висловлюють співробітники центру. Нам це теж дуже зручно, тому що немає черг. Людина точно знає, на який час точно вона повинна сюди прийти. Електронний запис надає можливість, прийшовши на роботу, побачити свій план роботи та своїх пацієнтів, який запис, на який час, яка кількість пацієнтів. Він дуже допомагає нам у цьому, ми можемо розпоряджатися своїм робочим часом.
Молодь, обізнана у новітніх технологіях, записується на прийом з домашнього комп'ютера, смартфона або планшета. Інший спосіб – термінал, встановлений у центрі. Хто цього не опанував, може звернутися до реєстратури. Як і в терміналі, ми в базу даних заводимо мобільний телефон хворого, всі його дані. Він називає прізвище лікаря, у якого буде обслуговуватися. І ми говоримо йому, на які дні можна записатися. Він записується, і ми видаємо талончик. Клінічно-діагностична лабораторія комп'ютеризована. Це дозволяє робити кількасот різних досліджень кожного дня. Ми чітко знаємо, скільки от завтра буде аналізів. Ми чітко знаємо, скільки завтра буде аналізів. Люди приходять на свій час. У нас пропали черги. Дуже зручно стало. І нам дуже зручно, і пацієнтам дуже зручно. Кожна людина прийшла на свій час, здала аналізи і пішла. Пацієнти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 першими в обласному центрі познайомилися із нововведеннями медичної реформи. Електронний запис запрацював тут з початку нинішнього року. Ми починали підготовку до реформування галузі ще з 2013 року. Це коли були на базі поліклінік створені центри первинної медико-санітарної допомоги. 2016 року ми почали підготовку до заключення договорів, декларацій. За допомогою цього терміналу записатися на прийом можна лише до сімейного лікаря, лікаря-педіатра або дільничого терапевта. Потрапити до вузьких спеціалістів можна звичним способом – записатись у реєстратурі або подзвонити туди по телефону. Зміни відбуваються на первинному рівні медицини. Юрій Дячук, заступник головного лікаря міської лікарні номер 3, яка орендує приміщення у центрі та де працюють медики вузької спеціалізації, каже, без допомоги не залишиться жоден пацієнт. Якщо людина йде з гострою болью або по направленню сімейного лікаря, вона попаде до лікаря-спеціаліста без черги за направленням. Або от сімейного лікаря, або будь-якого іншого спеціаліста, якщо цьому треба якась екстрена ситуація сталася, або вкрай необхідна консультація вузького спеціаліста. Наступним етапом змін буде підключення поліклінічного відділення міської лікарні номер 3 до загальної інформаційної медичної системи «Поліклініка без черг». Тоді електронний запис запрацює і тут. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася презентація виставки «Безсмертна пам'ять». Подію пророчили до Дня перемоги. На виставці представлено 305 експонатів. Це значки та ордени. Всі вони присвячені Другій світовій війні та її відлунню. Це частина колекції Віталія Лоскутнікова, яку чоловік передав музею. Експозицію підбирали тематично, спеціально до 9 травня. У мене є медалі, є ордена воєнні. У мене є медалі, є ордена, військові нагороди є, військові медалі та ордена. Є вже післявоєнні, ювілейні, 30 років перемоги, 40 років перемоги, 50 років перемоги, 60 років перемоги. Все буде представлено на цій експозиції. Серед рідкісних експонатів представили орден Червоної зірки та орден за перемогу над Німеччиною. Це вже друга виставка колекції фалеристики. Загалом Віталій Лоскутніков передав понад 4 тисячі експонатів до фонду музею. Музей об'явив про те, що ми відкрили нове направлення. Музей оголосив, що ми відкрили новий напрямок збиральної роботи, фондової роботи – це фалеристика. Фалеристика – це нагороди, нагородні знаки, це частина образотворчої культури. Це частина зобразительної культури. На презентації колекціонер розповів, як саме експонати він відшукував сам, а які йому дістались у спадок. Також присутні подивились короткометражне кіно про події Другої світової. Сложно говорити без слов, без сліз. Складно говорити без сліз. Це пам'ять наших предків, пам'ять наших дідів, батьків, можливо. Щоб ніколи такого не було. Охочі ознайомитися з експозицією нагрудних відзнак можуть це зробити протягом місяця. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події дивіться о 19:00. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.